В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. На площі Соборній студенти організували мітинг проти забруднення навколишнього середовища. У Миколаївському міському центрі зайнятості організували ярмарок вакансій. У Миколаєві на площі Соборній відбувся мітинг. У такий спосіб студенти намагалися привернути увагу влади до екологічних проблем, зокрема до глобального потепління та забрудненості навколишнього середовища. Зібралися студенти трьох навчальних закладів – Національного університету імені Василя Сухомлинського, університету кораблебудування та коледжу транспортної інфраструктури. Проблема в людях, які не розуміють, що варто берегти свою землю. І наша задача – донести до тих, хто це не розуміє, нашу думку, щоб покращити екологічну ситуацію хоча б в Україні. Ми прийшли сюди, щоб захистити нашу природу від забруднення, бо вона гине. Якщо хочеш починати міняти світ, то світ потрібно починати з себе. Планети Б не існує. З такими надписами студенти тримали в руках плакати. По черзі доповідали про різні екологічні проблеми. Потеплішання, вирубка лісів, підйом рівня води в водоймах тощо. В заході, який набув популярності останні 3 роки і почався із маленького голландського містечка, сьогодні беруть участь всі країни світу. Останні 2 роки долучилася і Україна. Нам запропонували взяти участь в цьому заході канадські партнери, і ми з задоволенням відгукнулися. Учасники акції, прослухавши всі доповіді, почали запускати повітряних зміїв. Зібралось близько 100 студентів. З міської ради так ніхто і не вийшов. В Україні страйки також відбувались в Києві, Харкові, Тернополі, Дніпрі та Запоріжжі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві напали на поліцейського. Ввечері 14 березня патрульні прибули на виклик в бар на вулиці Янтарній у Корабельному районі. Нетверезий чоловік заважав іншим відвідувачам. Поліцейські зробили чоловіку зауваження, проте у відповідь він почав агресивно поводитися і вдарив кулаком в обличчя одного з патрульних. 56-річного містяна відвезли у відділення поліції. За напад на правоохоронця йому загрожує до 5 років в'язниці. У крові чоловіка медики виявили 2,45 проміли алкоголю, повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївської області. Чотирнадцять приватних та державних підприємств міста пропонували роботу миколаївцям віком до 35 років. У Миколаївському міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. 127 вакансій пропонували сьогодні представники миколаївських підприємств міста містянам. Заробітна платня, яку пропонують роботодавці, від мінімальної до 12 тисяч гривень. З тих шукачів роботи, які сьогодні бажають бути працевлаштовані, ми, звісно, працевлаштуємо хоч відповідну частку якусь цих безробітних. Дізнатися інформацію щодо робочих місць, вимоги до претендентів з міст соцпакету, залишити резюме та домовитися про співбесіду кожен присутній міг, проконсультувавшись з представниками підприємств. Ірина Сизоченко, представниця міської лікарні номер 5, розповідає про вакансії, що пропонує підприємство. Говорить, поки ніхто з присутніх не підходив. Чекає. На даний момент ми пропонуємо багато вакансій. Це інженер-енергетик, електрозварник. Нам потрібні акушерки та начальник відділу кадрів. Це що? Друг, це верстка чи редагування? Так, ну у вимогах там є і знання ПК, і знання принтеру. Олена Руснак на обліку як безробітна числиться 5 місяців. Має 2 вищі освіти, спеціальність філолог. Спробувала себе в різних галузях. Працювала вчителем, офіс-менеджером, контент-менеджером. Якщо якась нова вакансія буде, щось цікаве з перспективою розвитку, то я не проти. Звичайно, щоб робота подобалась, зарплатня і те, щоб були перспективи розвитку. Віталій Щерьогін шукає роботу у галузі IT-технології або електроніки, де досвід чоловіка 9 років. Яку б хотів зарплатню, не сказав. Говорить, тут такої не пропонують. Те, що я пройшов мимо. Те, що я пройшов повз тих, хто пропонують роботу, то там таких вакансій немає. Ну, я прийшов тільки зі своєю ціллю. Можна, звичайно, подивитися щось інше, теж цікаве. Ну, ще не все встиг пройти.
В результаті сьогоднішнього ярмарку 30 безробітних запросили на співбесіду для подальшого працевлаштування. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, у січні та лютому 2019 року у Миколаївському міському центрі зайнятості зареєструвалися як безробітні 1027 осіб віком до 35 років. Із них 410 працевлаштувалися, 117 відвідали курси, 76 взяли участь у громадських тимчасових роботах. У рамках інформаційної програми «Стоп булінг» у Миколаївській загальноосвітній школі номер 36 для дітей 7, 8 та 9 класів відбувся квест «Знай, дотримуйся, пам'ятай». У декілька етапів школярі виконували завдання. Їм допомагали рятувальники, представники патрульної поліції, управління юстиції, соціального захисту. Були різні локації. Одна з локацій – це була локація патрульної поліції, де ми нагадували дітям і перевіряли їхні знання на правила дорожнього руху. Це дуже порадувало, тому що всі діти знали правила дорожнього руху, але тим паче ми все-таки повинні їм це постійно нагадувати, тому що саме цінне в нашому – це є життя та здоров'я. Співробітники ДСНС запропонували дітям виконати 6 завдань з пожежної та техногенної безпеки, продумати правильність дій під час екстрених ситуацій. Правильно, чим можна тушити три віда розлющика пожару. Делаем в один балл. Так, берем не 11, а 10 баллов по той причине, что некоторые очень плохо. Розповіли, як реагувати у разі виникнення пожежі та надзвичайних ситуацій. Треба було зібрати валізу головних речей, які мені можуть понадобитися в евакуації. Ти про це знала раніше? Так, але я з цим не зовсім часто стикувалася. Мені дуже сподобалося. Я хочу, щоб такі квести проводили більше. Це наша чергова кампанія, інформаційна кампанія, яка присвячена програмі «Стоп булінг». Сьогодні ми працювали з школярами 7, 8 та 9 класу. Був правовий квест, який дуже успішно, на мою думку, пройшов. Діти показали гарні знання, тобто результатами ми задоволені. Бачимо певні позитивні результати роботи з нашими школярами. Всього участь брали 3 команди. Переможці отримали грамоти, сувеніри та профілактичні листівки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19-й годині. До зустрічі!